Любі дівчата і жінки, зі святом весни, щастя вам, здоров'я і краси. Ми вас дуже сильно любимо. Пробачте, що не завжди приділяємо вам достатньо уваги, але ви найдорожче, що є в нашому житті. Перше слово, яке ми говоримо, слово жіночого роду. Це слово «мама». Слово «партія» теж жіночого роду. Радикальна партія Олега Ляшка за збільшення кількості жінок у владі. Бо сьогодні в уряді працює тільки одна жінка, а донедавна не було жодної. Українська жінка, красуня, берегиня і мама. Слава українській жінці!